І про транспортний колапс. У Сумах пенсіонери з Баранівки ледь не опинилися відрізаними від світу. До нашої редакції звернулися стурбовані пенсіонери. Єдиний на весь район соціальний автобус практично не з'являється на їхніх зупинках. Жителі кажуть, окрім того, що автобуса в день з вогнем не побачиш, та ще й вимушені терпіти хамство водіїв. Юлія Настенко розкаже детальніше. Вчорашній день жителям Баранівки обійшовся добрячими нервами. Люди по кілька годин намагалися дістатися з окраїни до міста. Все через те, що єдиний соціальний автобус не прийшов на маршрут. Я прочекала автобус півдня і назад виїхала маршруткою, тому що його не було, півдня не було. І їхала маршрутка за свою пенсію 1200. Пенсіонери кажуть, такий колапс у їх районі вже не вперше. Ба більше, водії просто не хочуть возити пенсіонерів, які за законом комунальним транспортом користуються безкоштовно. Навіть якщо наполовину автобус заповнений, якщо подивиться водитель, що стоять пенсіонери, там 4-5 чоловік, він просто проїжджає мимо і їх не підбирає. Пані Валентині довелося на собі відчути всю люб'язність сумських водіїв громадського транспорту. Я попросилася, кажу, молодий чоловік, я поки дойду, кажу, до остановки, ви зараз поїдете, ну вже темно, це ж було десь зимою, візьміть мене. А він до вікна підійшла, а він мені каже, що мусор, за цілий день ще не накаталася, от туди показує мені рукою, заводить автобус і поїхав. Аби перевірити, чи дійсно все настільки погано, знімальною групою намагаємося поспілкуватися з одним з водіїв особисто. Нам сьогодні люди повідомляють про те, що автобус постійно не їздить на Баранівці. Що можете на це сказати? Нічого не можу. Всі вопроси туди, в електроавтотранс. Не в силах терпіти таке ставлення і далі, люди зверталися до комунального підприємства, якому цей маршрут належить. Проте в електроавтотрансі на прохання стареньких також не звертають увагу. А от нам вдалося телефоном поспілкуватися із новим директором підприємства Віталієм Однорогом. Вчора була поломка, вийшла взагалі в рейс не заплан по менше на 2 одиниці техніки. Сьогодні вже вони пішли. Сьогодні вони вже пішли, вже працюють. Вже завтра буде нові автобуси приходять. В течение неділі двох вони пройдуть реєстрацію, стануть на баланс. І будемо регулювати цей напрямок. Відтак пообіцяли додати ще один автобус на цей рейс. Ми ж тримаємо ситуацію на контролі. Про подальший перебіг подій дивіться в наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.